Ранок дівчини починається не з кави, а з косметички. Як додати ніжності та весняної легкості у свій повсякденний макіяж, покаже та детально розповість візажист Анастасія Кропачева. Вітаю, Настя! Вітаю! Розкажи, будь ласка, як ти почала займатися візажом і чому вирішила присвятити своє життя саме цій професії? Знаходячись у декретній відпустці, я захотіла в своєму житті щось змінити. На це, на жаль, не хватало завжди часу. Я пішла на курс сам собі візажист, бо хотілося і краще виглядати. І після його закінчення я вирішила, що я хочу цим займатися, і це є моє життя. Цікаво почути твою думку як професіонала і спеціаліста в області візажу. Як ти вважаєш, чи потрібно кожній дівчині уміти правильно користуватися декоративною косметикою? Так. А в сучасному світі кожна дівчина повинна вміти користуватися косметикою, бо це є залогом успіху, гарного настрою, гарного сприйняття в соціумі. Також треба пам'ятати, що гармонічно грає макіяж, якщо це повний підготовлений образ. Треба звертати увагу на своє взуття, на одяг і на свій душевний стан, бо він відображається на обличчі нашому. А як ти думаєш, чи може вплинути правильний макіяж і вміння робити собі мейкап на життя дівчини і кардинально змінити його? Так, я думаю, можна змінити. І треба цього не боятися, цих змін, їх потрібно приймати. Це буде набагато більше увага, особливо від чоловіків. Це буде впевненість в собі, ви зможете добиватися успіхів, висот досягати. А зараз це так доступно, можна в Ютубі уроки подивитися, можна записатися на курс «Сам собі візажист», де ви подивитеся, як можна себе за 15 хвилин зробити королевою. А чи є якісь нюанси у виконанні весняного та літнього макіяжу? Є якісь кардинальні відмінності від зимового, осіннього мейкапу? Так, є. А весняні і літні макіяжі ми асоціюємо з ніжними або навпаки яркими кольорами. Тож потрібно експериментувати від нюдових макіяжів до яскравих відтінків. Справжнім бумом в б'юті-індустрії весна-літо 2019 є рожеві відтінки. Тому про них ми сьогодні і поговоримо. А чи варто весною та влітку зовсім відмовитися від тональної основи або пудри? Ні, не потрібно. Можливо, просто підібрати гарну тональну основу, яка залишає за собою вологий слід, і також тонкішим слоєм це здійснити нанесення. Як ти щойно згадала, трендом 2019 року є рожеві відтінки тіней. Яких же основних помилок пропускаються дівчата під час нанесення їх на повіки? Рожеві відтінки, вони досить вибагливі. Потрібна добра розтушовка їх, тверда рука нанесення та також майстерність. Потрібно пам'ятати, що з рожевими відтінками можна переборщити. Тож потрібно також, якщо у вас є почервоніння очей, закапати краще каплями, бо червоні рожеві кольори, вони досить яскраво підкреслюють недоліки в зовнішності і, як дзеркало злої королеви, підчеркнуть їх, а не покращать. Кому б ви не радили використовувати рожеві тіні у повсякденному житті або у вечірньому образі? Я хочу сказати, що рожеві тіні, вони всім дівчатам пасують. Вони їх перетворюють на гарну витончену леді. Якщо у вас є зморшки, краще на нижні повіки не наносити рожеві тіні, тим ми не підчеркнемо ваші якісь недоліки. Ну а зараз наш улюблений бліц формату «Так, ні». Я говорю тобі факт або якусь процедуру, твоє завдання – сказати своє суб'єктивне ставлення. Тільки словами «так» або «ні». Поїхали? Поїхали. Використання помади замість тіней. Так. Нанесення косметики пальцями. Так. Накладні вії. Так. Сині тіні та рожева помада. Ні. Використання глітеру. Так. Чоловіки б'юті-блогери.
Ні. Використання трафарету для брів? Ні. Дякуємо, Настя, за твою експертність. Ну, вже дуже хочеться перейти до кабінету і поглянути, як же буде виглядати рожевий макіяж на моделі. А допоможе нам у цьому чудова, прекрасна Анна. Вже підготували нашу модель Аню. Ми нанесли їй тональну основу, хайлайтер, контурірування обличчя зробили, брівки її підчеркнули і також блиск на губи нанесли. І який же ж буде перший етап у створенні макіяжу очей? Нам потрібно також тональну основу на повіку нанести і базу для того, щоб тіні краще трималися і не скатувалися. Тоді поїхали! Наносимо тональний легкими вбиваючими. Тепер базу. Ми тепер взяли базу і наносимо на повіку верхні і нижні також. Навіщо перед нанесенням тіней ми використовуємо базу та тональний крем? Чим це допомагає потім у подальшому нашому макіяжі? Це допомагає тим, що тіні більш стійкі, і ви зможете з ними проходити до самого вечора, і не буде скатування їх, вони не, якби колір буде насищений, база також дає й колір. Який наступний крок після цього, що ми робимо? Я нанесу рідкі тіні. Наносимо на верхнє повіко і якомога скоріше наносимо і розтушовуємо, бо він дуже швидко засихає. Беремо кісточку, бочоночок, він нам допоможе справитися з розтушовкою. Після нанесення утворюється липкий шар і потрібно нанести пігмент для того, щоб був насичений колір і блиску додати. Те саме ми пророблюємо з другою повікою. Рухому повіку ми вже проробили рідкими тінями та пігментом. Що ми будемо робити далі? Зараз ми проробимо впадинку повіка. Ми беремо тепер найсвітліший відтінок у палітрі і починаємо пропрацьовувати впадинку. Потім можна усугубити її більш насищеним кольором. Зараз ми на зовнішній уголок нашого повіку будемо наносити більш насичений колір. Бордо я вибрала, щоб підкреслити вираз очей. Беремо кремові тіння для того, щоб насичити колір. Їх потім потрібно продублювати тінями, бо вони можуть скататися. Тобто вони є основою для гарного макіяжу. Зовнішній уголок ми зараз як затемнюємо. Ці кремові тіні, вони не засихають і дозволяють довго з ними погратися для того, щоб зробити гарну форму. А зараз ми з'єднуємо два кольори, щоб не було різких переходів і чітких ліній. Ми використовуємо світлий рожевий відтінок. І наносимо на лінію, щоб вона гарно розташувалася. Ці два кольори в єдиний колір злилися. Тепер я хочу наситити впадинку повіка верхнього, тому що мені хочеться очі її зробити більш виразнішими. Для цього який відтінок ми використовуємо? Ми використовуємо відтінок трішки темніший, ніж першого разу. А
При використанні рожевих відтінків треба звернути увагу на розтушовку, щоб очі ти були не виглядали хворобливими. А яблучко мені хочеться виділити більш яскравим кольором, щоб воно було виразніше. Для цього ми беремо відтінок світло-персиковий. І можна навіть пальчиком це зробити. А чи будемо ми проробляти нижні повіка? Так, нижні повіка ми будемо проробляти тінями, а також жидкими, як і верхні. Тобто будемо дублювати. А кісточкою бочоночком ми гарно розтушовуємо. Також я хочу додати цей відтінок, який ми виділяли яблучко, а нижнє повіко також посередині. Внутрішній край ока я наношу хайлайтер, цим освіжаючи наш погляд. Чи будемо ми малювати стрілку, чи використання самих тіней буде достатньо? Будемо використовувати маленьку стрілочку міжвійну. Вона підкреслює очі і взгляд також буде виразнішим. Ми тепер беремо рідку підводку, малюємо міжвійну стрілку. Тепер я хочу трішки затемнити нижнє повіко. Для цього я візьму чорний колір, трішки його віддам насищеності на руку і тепер наношу на нижнє повіко. Для цього я використовую маленький бочоночок. Такий варіант мейкапу підійде для денного варіанту, чи все ж таки це для вечірнього образу? Можна і для денного, хто як себе бачить. Деякі сприймають себе більш яскравим, деякі себе в нюдових тонах відчувають королевою. Якщо ми хочемо більш яскравий варіант, наприклад, це корпоративи чи вечірка, ми можемо проробити нижнє повіко, нарисувавши там стрілку. І останнім кроком є нанесення на вії туш. Якщо ми хочемо макіяж зробити більш яскравішим, ми можемо вибрати більш сочну яскравішу помаду. Але якщо це денний макіяж, то я залишаю нюдовий відтінок, який придає також ніжності. Наш макіяж завершено. Дякуємо тобі, Настя, за твій майстер-клас. Вийшло дуже красиво та чудово. Дорогі дівчата, якщо ви мріяли про щось оригінальне, але боялися експериментів, то тепер ви знаєте, що рожевий макіяж можна зробити навіть удома.